крашене ось так, не серебрянкою. Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 16 квітня, 24 рік. І продовжуємо ми посів свого насіння, соняшника. Ну, не свого, а купленого від компанії Лідея Євраліс. Сіємо ми сьогодні не своєю сівалкою. Попросили друзів, вони завтра збираються собі сіяти. Тож сьогодні нам допомогли досіяти соняшник, щоб ми вже, можна сказати, закрили повністю це питання по соняшнику. Сіємо. Новенька сівалка, знімемо. Розкладочка дуже добра. На 70, не на 45 сіємо. Сіємо, відстань виходить, ну, хто там порахує, хто вміє рахувати. 40 сантиметрів, насінина від насінини. Сівалка новенька, ось, 35 сантиметрів, 40. Насінина від насінини. Густо не сіємо, тому що сіємо без добрив. І вологи, Бог його знає, що буде з вологою. Було помічено, що краще рідше буде краще. Сіємо, ну зараз вимілимо, мабуть, тому що виходить посів на сантиметрів 6. Це трошки глибокувато. Нарили тут ось, як свині, понаривали і не зарили ми своє насіння. Зараз трошки вимілимо, тому що волога є. Проводили ми вчора культивацію, ось волога, це після культиватора, ось 2 сантиметра, а далі волога ось, ну, ліпиться. Ліпиться, волога є, зійти її буде. Культивацію ми робили сантиметрів на 12. Питання не задавайте, чому, як, такі, ну не 12, ну 10, 10, де як. Все, сіємо, продовжуємо, далі буде. Сіємо соняшник саванну, ось така всяка, що там про нього написано, кому потрібно. Крашене ось так, не серебрянкою, ну серебрянкою то вони як спілкувалися з представником. І ось 9,94 кг, майже 10 кг. Насіння 23-го року. Це кому що цікаво. Все подивились, все поняли. Трошки примілили. Сонечко заходить за обрій. А ми сіємо. Будемо досівати. Є в нас савани вдосталь, але минулий рік у нас лишилося 480 ЛГ, дуже гарний соняшник. І ми висіємо, лучше, краще хай залишиться в нас савана. Ось такі показники. Краще хай залишиться в нас свіженька савана, а це якраз будемо для експеримента бачити, що знову краще. Хоча, що той гібрид, дійсно шикарний. Добавимо вісп, висів. Перестав. Що переставляй.
десь на половині поля переставили трошки густіший висів. Було на сантиметрів 40, десь сантиметрів 35-30 стало. Побачимо якраз різницю. Чи буде від цього прибавка врожаю, чи краще, чи гірше. Тут якраз у нас закінчуються горішки, ідуть, і закінчується ряд. І метрів 30. Так, ага, якраз ось закінчується ряд, і ось горіх. Оце буде у нас межа. Далі ми будемо висіємо це і будемо 480. Все, темніє. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слідкуйте. А ми будемо працювати. Слава Україні!